Вітаю, в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 40 людей прийшли до меморіалу жертвам Голокосту в Хмельницькому, аби вшанувати пам'ять загиблих євреїв. Про це розповіла менеджерка із зв'язків з громадськістю Хмельницького благодійного фонду «Хесед-Бешт» Галина Скрипник. За її словами, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту до пам'ятника поклали лампадки та каміння як символ вічності. У нас збирається небайдужа громадськість, наша іудейська релігійна громада, представники влади і в'язні гетто, ті, хто пережив страшну війну. Чому ми кладемо не квіти, а камінчики і лампадки? Тому що квіти – це… Сьогодні вони гарні, завтра вони в'януть і стають некрасивими. А камінчик – це вічна річ. Камінчики символізують вічність, нашу вічну пам'ять. Нагадаю, 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, переслідування та масового винищення нацистами євреїв під час Другої світової війни. В цей день, в 1945 році, війська 1-го Українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц. Цей табір став у сучасному світі символом нацистських злочинів. Жертвами Голокосту стали понад 1,5 мільйона осіб. Місця найбільших масових страт євреїв в Україні – Бабин Яр, Київщина – понад 100 тисяч, Богданівка Одеської області – понад 40 тисяч, Кам'янець-Подільський – 23 тисячі 600 осіб, Дрогобицький Яр, Харківщина – близько 20 тисяч, Дальник Одеської області – близько 18 тисяч, Урочище Сосунки біля Рівного – понад 17 тисяч жертв. Штрафні санкції для населення передбачені за відмову та несвоєчасну сплату рахунків з розподілу природного газу. Про це каже комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. За його словами, у січні та лютому штрафи не нараховуватимуться. Законодавством, а саме кодексом газорозподільних систем, так само договором на розподіл природного газу, передбачені штрафні санкції у разі несплати вчасно за розподіл природного газу. Я хочу зазначити, що вчасно – це до 20-го числа поточного місяця абонент має сплатити плату за доставку. Розмір штрафних санкцій передбачений коефіцієнт 2. Тобто, якщо людина не платить там місяць, ми штрафну санкцію нарахуємо в подвійному коефіцієнті. Олександр Надольний додає, можна сплатити рахунки за розподіл газу на кілька місяців наперед. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. Від 7 до 10 років позбавлення волі загрожує підозрюваному в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Про це каже прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, підозрюваний переховувався від поліції та вчора був затриманий. Нагадаю, 16 січня у Кам'янці-Подільському неподалік зупинки громадського транспорту знайшли тіло чоловіка з ножовим пораненням. Ним виявився 51-річний житель села Зіньківці Кам'янець-Подільського району. Медики констатували смерть від значної крововтрати, спричиненої пошкодженням артерії. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. До лав Національної поліції Хмельниччини приєдналися 11 молодих поліцейських, які пройшли відбір та найближчим часом вирушать на навчання. Юнаки та дівчата працюватимуть у групах реагування патрульної поліції та конвойній службі. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. За її словами, новообранці склали урочисту присягу та поїдуть на навчання, яке триватиме півроку. Після повернення на Хмельниччину поліцейські виконуватимуть службові обов'язки за обраним напрямком діяльності.
Семеро хмельничан завітали на відкриття тижневого вікімарафону всеукраїнської акції з написання статей до Вікіпедії з нагоди дня її народження. Про це розповіла завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. За її словами, ідея полягає у написанні рекордної кількості нових статей до популярної онлайн-енциклопедії. Стаття має відповідати критеріям значимості з посиланням на авторитетні джерела та не порушувати авторське право. Як усе відбувалось, бачила Леся Боровець. Перша завітала на вікімарафон студентка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Ольга Підберезна. Каже, прагне набути досвіду редагування та наповнення Вікіпедії, щоб працювати і надалі в цьому напрямку. Ми знаємо, що в інтернеті є багато помилкової інформації, це дуже цікаво і така плідна робота над поширенням достовірної інформації, скажімо так. Я пишу статтю, зараз працюю, вірніше, над цією статтею редагую про Шевченка Володимира, письменника Хмельниччини, тому що я хочу, щоб наші і студенти, і взагалі люди знали про наших письменників і знали не лише в нашій області, а й за межами її, і в Україні, і за кордоном також. Почерпнути нові знання та поділитися своїми у Вікіпедії вирішив літератор та краєзнавець Валентин Говорун. Каже, працює задля того, щоб люди дізналися більше про рідний край. В інтернеті дуже багато моєї літератури, джерел, над якими я працював, але в Вікіпедії перше. Тому ми якраз зараз перші статті і закидаємо. А що саме? Комплексне дослідження села Храбузна Полонського району і, думаю, села Анацьківці Полонського району. Також були надруковані і село Воробівка Полонського району, тому що я зараз працюю над Полонським районом, над цією тематикою. Обласна наукова бібліотека у 2018 році вже брала участь у Вікімарафоні. Тоді про архітектурні та культурні пам'ятки краю було написано 22 статті працівниками відділу охорони пам'яток Хмельниччини, каже завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. Наша бібліотека вже займала призові місця по наповненню Вікіпедії. І ось цього року ми знову ж долучаємося до Вікімарафону. Уже розпочали роботу по наповнені Вікіпедії такими статтями про наших земляків видатних, про такі історичні статті про наші населені пункти. Надіємося, що до 1 лютого ми ще більше наповнимо Вікіпедію і надіємося, що і цього року ми отримаємо якесь призове місце. Цьогоріч Вікімарафон приурочений 16-й річниці з дня створення української Вікіпедії. Триватиме всеукраїнська акція до 1 лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.